глядачам головного танцювального телеканалу України Music Box. В ефірі щоденників фестивалю Paradise Holiday у рамках спецвипуску програми Dream Team. Та ми її ведучі Діана і Марія Сопіханова. Щойно ми прилетіли до столиці сонячної Греції, до Афін. І саме тут, у цій прекрасній країні, розпочнеться 8-й міжнародний зліт творчої молоді Paradise Holiday. А поки з Афін ми відправляємось до Пелопонесу, де й проведемо незабутніх 7 днів. Ну що, починаємо пригоди? Вперед! Paradise Holiday – це міжнародний зліт творчої молоді, котрий вже 8-й рік поспіль збирає найталановитіших юних артистів та зіркових гостей з різних країн. У 2010 році в Греції відбувся найперший фестиваль, започаткувавши добру традицію проводити біля моря масштабне музичне свято для дітей та дорослих. У 2017-му музично-розважальний захід проходив на Середземному узбережжі в Тунісі. І от знову, через декілька років, команда Paradise Holiday повертається туди, де починалося зародження легенди – до мальовничої Греції. Цей казковий регіон закохує яскравими фарбами природи, гірськими пейзажами, золотими пляжами та кристалічно чистим іонічним морем. А ось ми і на місці у прекрасному Пелопонесі. Саме тут на учасників Paradise Holiday чекатиме насичена тижнева програма з масою сюрпризів. Вокальні та модельні конкурси, майстер-класи від відомих представників шоу-бізнесу, кастинги до популярних телепроєктів, запальні дискотеки та, звичайно, море, сонце та літо, котре стартувало вже в травні. Не устали, що не чув, ще успім, а, ще успім, а. Тут не устал, ніхто не чув, ще успім, а, ще успім, отдохнути. День нашого приїзду співпав з днем відкриття фестивалю. А як ми знаємо, кожна гучна шоу-бізнесова подія починається саме з червоної доріжки. Paradise Holiday не став виключенням. Наші артисти вже готуються до урочистого виходу в стилі Голлівуд. Витриманий дрес-код з довгими сукнями та костюмами з метеликами. Фотосесії, усмішки та вечірка до світанку. В самому епіцентрі подій побуваєш ти, Діано. Тож я буду чекати на цікавий репортаж. Маша, я не підведу. Що ж, вирушаємо на Red Carpet. Вечірка відкриття міжнародного злету під назвою Hollywood Holiday зібрала разом учасників фестивалю, відомих артистів та представників медіабізнесу. Під спалахи софітів та фотокамер гості завітали на червону доріжку, щоб поближче познайомитися та привітати один одного з початком музичного свята. На голівудському Red Carpet були помічені учасники гурту Hard Kiss Юлія Сайна та Вал Бебко, співак Артем Пивоваров, співачка та Яна, нео-R&B-гурт Тамерлан і Альона, актор Дмитро Ступка, генеральний продюсер танцювального телеканалу Music Box Сергій Кобель, програмний директор радіостанції Energy та наше радіо Денис Буданцев та багато інших представників індустрії. Ведучими відкриття стали Маша Виноградова та Ростислав Тодореску. До речі, а як вам мій образ? Я витратила немало часу на пошуки ідеальної сукні. Деякі з зіркових гостей вже давно стали частиною дружньої сім'ї Paradise Holiday, адже із року в рік активно підтримують розвиток юних талантів та проводять музично-розважальну відпустку разом з учасниками події. Артем, ти був гостем минулорічного фестивалю. Що цікавого привіз до Греції? Как обычно, я принес хорошее настроение, привез и принес с собой целый мешок, большой мешок настроения всем талантливым детям, подросткам и просто артистам. Для меня, на самом деле, всегда очень сложно разграничивать в целом понимание артиста, потому что я действительно поистине уверен, что дети, молодежь, которые собрались сегодня здесь, это талантливые артисты в первую очередь. И я привез очень много всего. Я не буду говорить то, что я принес, потому что это будет тайной. У нас будет мастер-класс очень интересный, поэтому вы все увидите. Так от, у 2017 році в якості нагороди ти подарував свої авторські пісні Вероніці Коваленко, да? Та Андрію Бойко. Да, все верно. І як прийшла робота в студії і чи отримав вже даний результат? Я скажу так, я перфекціоніст, і мені завжди хочеться більше. От хоча б чуточку, але хочеться більше. Тому я сподіваюся, що в будущем ми поработаємо ще з Андрієм і з Веронікою. Но то, що ми зробили зараз, це на всі 100% круто. І я уверен, що ребята показали на максимум свої можливості, і все було отлично.
Володар гран-прі фестивалю Paradise Holiday, фіналіст проекту «Голос діти» та переможець дитячої нової хвилі Андрій Бойко ще заспіває в рамках фестивалю подарований Артемом Пивоваровим трек. А поки ще дізнаємось у щасливчика, як воно мати у своєму репертуарі пісні від одного з хітмейкерів країни. Я спілкувалася з Артемом Пивоваровим щодо вашої творчої колаборації. Скажи, ти отримав те, що хотів? Так, звісно, я отримав кучу емоцій, дружеских, наверное, эмоций. Эмоции поработать с ним — это огромный опыт. Он прекрасный человек, прекрасный артист. И он сделал просто прекрасную песню со мной. Я ее как раз сегодня буду петь. Песня называется «Задыхаюсь». Наверное, уже все слышали. Он очень крутой чувак, просто очень. А с кем еще из известных артистов ты бы хотел попрацювать? Ну, конечно, я бы хотел еще раз поработать с Артемом Пивоваровым, еще поработать с ним, сделать кучу работ, может, новую песню какую-нибудь. Хотел бы очень поработать с Мотом, может быть, с каким-то американским артистом. Перший конкурсний день починається завтра, а учасники вже не стримують хвилювань перед важливим творчим етапом. Щоб хоч трішки підбадьорити хлопців та дівчат, наші зіркові гості побажали декілька приємних слів юним артистам. Що ви можете побажати нашим учасникам? Спокою, успіху, всього найкращого, всім перемоги. Хоч це й неможливо, щоб всі перемогли, але я бажаю, щоб всі виступили достойно. В першу чергу ми желаємо, звісно, всім удачі і віри в себе. Ми хочемо пожелати ребятам, щоб вони максимально показали себе на 100%, щоб справились з волненням, да, поскольку це все-таки друга країна, где-то здесь, може бути, якісь неудобства, і показали себе на 150% і показали, що таке українські талантливі музиканти. Звичайно, перемоги в найбільшій кількості конкурсів, привезти цінні призи і отримати безцінний досвід. Удачі, це саме головне. Ну, на самом деле, они настолько талантливые, что я уверена, что каждый из них чего-то по жизни обязательно добьется. По-перше, не хвилюватися. По-друге, отримувати задоволення, в першу чергу, від свого виступу. Ну і показати все, на що ви спроможні. Пожелати хочеться прекрасних, ярких, фееричних виступлень, щоб ми, члени журі, сидя на своїх місцях, удивлялись кожній секунді, кожному звуку. Этого дійсно дуже хочеться. І от це от то, що в серці сьогодні, завтра ми поймемо, осуществиться це чи ні. Але я сподіваюся, що все буде на всі 100. Родзинкою відкриття фестивалю став масштабний концерт від учасників та зіркових гостей Paradise Holiday. Не дивлячись на прохолодний вечір на березі Іонійського моря в Греції, вечірка із запальною дискотекою не давала артистам замерзнути. Свої кращі хіти подарували Таяна та нео-R&B гурт та Марлана Льона. Танцювали та підспівували всі. Що я тебе люблю, сильно шкода, що ти пустив усе на віру, що да. Ось таким був перший день фестивалю Paradise Holiday. Слова підтримки від зіркових гостей почули. На урочистій частині відкриття побували, а вечірка ще досі у розпалі. Саме час і мені відпочити. Вже завтра моя колега Марія Сопіханова інформуватиме вас про найголовніше. Побачимось на Music Box, а з вами була я, Діана, та програма Dream Team.